Мінливий березень потроху добігає кінця, і останніми днями тішить нас теплою та сонячною погодою. Здавалось би, нарешті потепління, і можна вже остаточно забути про теплі куртки та шапки. Проте синоптики радять не поспішати, адже березень знову готує нам погодні несподіванки у виді похолодання. Думаю, я вже встиг вас трохи заінтригувати, але не буду забігати далеко наперед. Про все по порядку, тож давайте починати. Отже, згідно останніх прогнозів, найближчими вихідними у столиці все ще утримується тепла та комфортна погода. За словами синоптиків, опадів у ці дні не передбачається, адже вплив антициклону ще відчувається над Україною та Києвом. Зокрема, проте на небі побільше хмарності внаслідок переміщення вологих повітряних мас над нашою територією. Значення атмосферного тиску буде знижуватися ще у суботу. Він становитиме 750 2 мм ртутного стопчику, а вже наступного дня 740. такі коливання можуть сприяти дискомфортним відчуттям у метозалежних людей. Тож майте на увазі та бережіть себе щодо вітру. То у наступні дві доби він буде помірним та змінить свій напрямок зі східного на північно-західний. Температура повітря у вихідні залишатиметься доволі високою. В нічні години стопчики термометрів показуватимуть від 2 до 4 вище нуля. В день у суботу температура зросте до 11-13, А отже, в неділю столичне повітря прогріється аж до 15 з плюсом. Зазначу, що на околицях Києва та у віддалених куточках оболонського, голосіївського і деснянського районів температура повітря вночі та вранці може бути дещо нижчою ніж у центральній час. Астині, що пояснюється особливостями рельєфу та щільністю міської забудови. В Україні ж найближчими днями також переважатиме тепла погода без опадів. Лише в день, 29 березня, на Волині та Рівненщині місцями пройде невеликий дощ. Вітер матиме переважно східний напрямок із швидкостями 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в нічні години загалом становитиме від 0 до 5 тепла. У денні від 11 до 16. Лише у Карпатах все ще досить холодно. Вночі там стовпчики термометрів опустяться до одного шестим нижче за нуль, а в денні покажуть від 2 до 7 тепла. У Європі цими вихідними характер погоди суттєво зміниться. У суботу ще відчуватиметься вплив поля високого тиску і переважатиме відносно тепла погода без опадів. А отже, цієї неділі атмосферні фронти із Атлантики принесуть багатьом центральноєвропейським країнам дощі подекуди навіть із мокрим снігом. На сам кінець розповім трохи про столичну погоду у наступний тиждень. Так от синоптики зазначають, що вже у понеділок температура повітря. Тря почне знижуватись у нічні години будуть спостерігатися невеликі мінусові температури. В день все ж температурний фон буде додатним із значеннями від 4 до 6 тепла. В останній день березня є імовірність випадіння мокрого снігу. Ось Таким сюрпризом, цей місяць намагається здивувати киян, щоб напевно ми його запам'ятали надовго. Цей прогноз ще буде уточнюватись, тож слідкуйте за нашими випусками, щоб бути в курсі всіх погодних новин. На цьому я прощаюся із вами та бажаю чудового настрою за будь-якої погоди. Бережіть себе на все добре.